І ми маємо, на жаль, трьох найкращих гравців історії – це Надаль, Джокович, Федерер, які є політичними фігурами, бо вони є достатньо впливовими особами, і вони йдуть в нейтралітет. Тобі Джокович писав, я знаю. Мені писали всі. Але ну, Джокович, цікаво, він поки що перша ракетка світу, і він пропонував турнір примирення українців і росіян. Що це за позиція? Люди, які не розуміють ситуації, це приблизно, якби ми пропонували йому, коли він був маленький, зіграти змагання там, з хорватами. Хотів би подивитися на його батьків, якби вони там примирялися. Вони не відчувають цієї ситуації, вони не розуміють масштабів того, що трапилось. І головне, вони не розуміють, що російська армія несе з собою. Жодне примирення тут не функціонує. Росія не хоче примирення, вона хоче знищення України. І це факт. І чим скоріше це світ усвідомить, тим буде проще для всіх.